Алерголог, гінеколог, ендоскопіст, невропатолог, отоларинголог, травматолог, уролог і хірург. Такий склад медичної збірної України з футболу. Лікарям за 40, працюють у різних областях України, а з 2012 року разом грають за синьо-жовті кольори. Нещодавно команда повернулася переможцем із міжнародних змагань – Кубку світу Воджел Кап 2015. У її складі зіграли й українські спеціалісти, які зараз працюють у Литві та в Лос-Анджелесі. Формат турнірів передбачав змагання спочатку в груповому етапі, як груповий етап. Ось ми посіли в своїй групі перше місце, обігравши команду з Великої Британії і зіграли в нічю з господарями турніру командою Сполучених Штатів Америки, а також чемпіонами на той час командою Бразилії. Посіли перше місце і вийшли в півфінал на наших друзів-лікарів з Литви. Зустріч з литовцями закінчилася з рахунком 6-1 на користь українців. У фіналі наша команда зіграла зі збірною, до якої увійшли лікарі з Росії та Угорщини. Була дуже вперта, сильна боротьба. Видно, Господь Бог був на нашій стороні. Обіграли 4-3. Можна сказати, вирвали перемогу на останні хвилини. Були сльози радості, сильні емоції, незважаючи на вік. Та раділи не лише самі гравці. Дуже приємно було відчувати сильну таку емоційну підтримку наших українців, які працюють, проживають в Лос-Анджелесі. Люди з символікою державною підходили, з прапорами, співали гімн України. Одна перемога вже є, інші в найближчих планах. Результат є. В перспективі поїздка в Каталонію в 2016 році. Сподіваємося, що ми виступимо на гідному рівні, тим більше підняли планку до такого рівня і з'явилася мотивація в багатьох спеціалістів, які ніколи не приймали участь в таких змагань по всій Україні. Ось думаю, що потенціал у нас дуже великий. Ярослава Іщенко для інформаційного випуску.